Зростання світових цін на нафту відбилося і на українських АЗС. Цього тижня вартість пального досягла свого максимуму від початку повномасштабного вторгнення. Що і по чому продають? І до чого водіям готуватися далі? Прогнози від експертів чула Олена Логінова. Заправляти авто стає все дорожче. За останні півтора місяці вартість пального в Україні б'є рекорди. Цього тижня ціни взагалі сягнули максимуму з моменту повернення довоєнних податків. Вартість бензину перетнула позначку 55 гривень. Стало дорожче набагато. Неприємно б'є по карману. У мене газ, бензин, але газ по 27 – це вже больно. Є різниця там 2-3 літри. Зараз на деяких заправках бензин А95 коштує 58 гривень. Так само дизельне пальне. Додав ціні і автогаз – 27 гривень. Сергій працює в таксі. Каже, таких високих цін на пальне ще не було. Я не знаю, скільки людина має заробляти, щоб, якщо заправити повний бак і їздити по своїм справам кожен день, це як мінімум 1000 гривень заправитися. Водій каже, тепер, щоб заправити своє авто, витрачає набагато більше грошей. Через це його доходи значно зменшилися. Зараз тариф, бачимо, газ 27 гривень, а тарифи ті самі. Тобто, фактично, вже заробітки ніяко. Перше значне подорожчання пального відбулося ще влітку. Тоді до стрибка цін призвело скасування урядом пільгового оподаткування. Підвищення останнього тижня експерти пояснюють введенням в дію нових правил розмитнення, які почали діяти із початку жовтня. Трейдери тепер мають надати українській митниці документи, які підтверджують походження палива. Це було запроваджено для того, щоб уникнути надходження на український ринок палива, виробленого з російської нафти. Зараз відбувається невелике зростання, пов'язане з нестачею палива в окремих мережах, спричиненою, в свою чергу, більш тривалим розмитненням. Це спричинило ситуативний дефіцит нафтопродуктів в окремих регіонах і зростання цін, кажуть експерти. І найбільше нові правила розмитнення вплинули на ціни на автогаз. Здавалося б, найдешевше паливо. Вартість автогазу на деяких АЗС сягнула 27 гривень за літр. Тож деякі водії шукають альтернативні варіанти. Приміром, Олексій нещодавно вирішив пересісти на електрокар. Раніше я їздив або на бензині, або на газу. Якби цінники, будь ласка, можете подивитись. Якщо там ще літом десь був по 20 гривень, то вже майже на 7 гривень зросли ціни і доводиться пересаджуватись на електрокар. На електрокарі дешевше все-таки? Звичайно, дешевше. Дешевше, тому що можна заправлятись, заряджатись, по суті, і вдома, і там на будь-яких заправних станціях, і в перерахунку це набагато дешевше. Вплинуло на здорожчання палива і відміна Нацбанком фіксованого курсу долара. А ще коливання світових цін на нафту і конфлікт на Близькому Сході. Експерти кажуть, у вересні нафтові котирування пережили суттєві коливання. Спочатку сягнули 95-97 доларів за барель, потім опустилися на 10 доларів, а пізніше знову підскочили після початку воєнних дій на Близькому Сході. Але зараз котирування відкотились назад до 87 доларів. Тож на останній стрибок вартості палива на українських АЗС світові тенденції майже не вплинули. Суттєвих підстав для подальшого зростання вартості нафтопродуктів в Україні немає. Як тільки будуть владнані проблеми, які виникли через змінення порядку перетину митного кордону, ціни припинять зростання. Може, навіть ми побачимо зростання знижок в великих мережах. Олена Логінова, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.